Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Ісус говорить нам притчу про дів. Ця притча, яку, думаю, ми вже неодноразово чули, 5 розумних дів, 5 нерозумних дів, ті, які взяли олії до світильників, і ті, які її не взяли і не могли через це потім вийти на бенкет. І які теж почули ці слова Ісуса, який сказав, я вас не знаю. Тоді, коли вони вже прийшли з запізненням, тому що їм, власне, не вистачило цієї олії в світильниках, почули ці слова Ісуса, слова цього господаря, цього пана, який є теж символом і знаком Ісуса, який сказав, що я вас не знаю. Що допомагає, що спричиняє, що Господь пізнає нас? Або що є тією олією, яка є потрібна в цих світильниках теж, є, через яку Господь може сказати, я вас знаю, я тебе знаю. Ми можемо про це почути в іншому місці, навіть в цьому самому розділі Євангелія від Матея, в іншій притчі, коли Ісус говорить про те, що все, що ви зробили або не зробили одному з найменших моїх братів, ви мені зробили або мені не зробили, і вийдіть на мій бенкет. Якби те, що допомагає Ісусові розпізнати нас, чи сказати «я тебе знаю», це, власне, ця його любов в серці, в житті людини. І можна сказати, що теж, напевно, є багато різних значень цього, чим є ця олія, але ми можемо сказати, що це є, власне, це теж милосердна любов. Любов Бога, яка є в серці людини, яка є в житті людини, яка спричиняє те, що Господь потім може сказати, я тебе знаю. Все, що ти зробив одному з братів найменших, ти зробив мені. І це є ця милосердна любов, яка наповнювала серце Господа, і яку він прагне, щоб вона теж наповнювала серце його учнів, серце християн, серце нас усіх. Це є, намовби, ця така духовна внутрішня олія у світильнику. Це є як серце. Це є як, можна сказати, кров в організмі. Ця така невидима духовна кров в житті християнина. Це є, власне, ця милосердна любов, яка якби мотивує, яка дає життя, яка спонукає, яка чинить нас подібними до Господа, що він може сказати, я тебе знаю, бо ми є подібні до Нього, бо ми тоді стаємо подібні до Нього. І ми лише з Його допомогою, допомогою Його благодаті, здатні мати в собі цю таку внутрішню, цю кров духовну, яка нам потрібна. Те, що ця олія, яка проявляється, починаючи із наших думок, так, вже в наших думках, є прояв того, наскільки, власне, вони є милосердними, наскільки вони теж є сповненими цієї Божої любові, думок про інших, про себе. Потім вона також, ця любов проявляється в наших словах, в тих словах, які є, власне, проявом чогось, що є в нас всередині, чи мають бути проявом теж того, що є в нас всередині, того, що є в нашому серці. І вона також потім проявляється в наших діях, веде теж до наших дій. Ця така духовна кров, так можна сказати, вона немовби має весь час бути присутня в цих наших жилах. Вона весь час має текти, вона весь час має, власне, бути тим, що оживляє наше життя, нашу працю, наше служіння, наші відносини.
і віримо, що ми потребуємо так, того, щоб Господь теж допомагав нам і очищав. Інколи є так, що коли буває, що з якоїсь тої чи іншої причини, хвороби, буває, що людина потребує або того, щоб їй додати, дати нову кров, так, або очистити її кров. І ми також потребуємо цього такого внутрішнього очищування. Потребуємо того, щоб приходити до Господа свідомістю того, що наші думки, наші слова, наші дії не завжди вони випливають із цієї Божої любові. І просити про те, щоб Господь ще більше допомагав нам, щоб цим нашим джерелом, цією силою нашої енергії, нашого життя, цією оливою, так, яку, про яку чуємо в притчі, власне, Він нас наповнював і допомагав цим жити. Нехай Божа благодать очищає наше серце і допомагає нам все більше ставати подібними до Господа, так, щоб ми могли почути колись ці слова, які Він промовляє, промовить «Я тебе знаю», не тільки колись у вічності, але щоб і сьогодні ми також могли чути ці слова, які Господь до нас каже «Я тебе знаю». Амінь. Богу подяка.